У польському місті Войновіц пройшов міжнародний форум з розвитку партнерства між муніципалітетами ЄС та України. Представники близько 30 українських громад, які найбільше постраждали від російської агресії, знайомилися з польськими та німецькими колегами. Про що говорили, які питання вирішували? Дивимось далі. Ініціатива була спрямована на громади, що найбільше постраждали від дій російських агресорів. Але подати заявку могли всі бажаючі. За словами міського голови Охтирки Павла Кузьменка, відтепер їхня громада співпрацюватиме з польським містом-побратимом Лешно. Адже організатори заходу підбирали партнерів за кількістю жителів. Нам є чого у них повчитися. Є бажання безпосередньо в мене перейняти досвід, і, наскільки я зрозумів, то від представників цієї громади, від Лешно, також вони виявили зацікавленість працювати з нашим містом. Павло Кузьменко каже, що хоче перейняти досвід польських колег у розвитку малого та середнього бізнесу, зокрема бджільництва. Також він домовився про спільне розв'язання проблем з водопостачанням і про розбудову пожежних частин та поліцейських відділків. Багато роботи там робиться саме громадськими організаціями. Але ці всі громадські організації, вони працюють чітко у правовому полі, чітко у визначених рамках і напрямках, і там немає розбіжності між місцевим самоврядуванням, між державною владою і між громадськими організаціями. Організатори планують провести аналогічний форум у німецькому місті Зіндельфінгені вже наприкінці лютого цього року. Буде запрошено близько 80 громад з України та ЄС. Валентина Нечитайло, Андрій Молот. Новини «Правда тут».